какая идеология Не или знаю, деньги? Айдер, Що їх приводило навіть туди? не питають. Цього я тобі не можу сказати, тому що, ну, по-перше, я не Дмитро Гордон, щоб цікавитись такими речами. А по-друге, на той момент у нас було завдання якомога швидше, що я зазначаю, швидше збільшити базу СБУ і МВС, щоб вони могли працювати на пропускних пунктах, щоб у них Ну, перше мені не часто. подспор'я було таке. А потім я зрозумів, що вже більш-менш ситуація стабілізувалася, і ми почали розвертати це для того, щоб надати докази для міжнародних інстанцій і дипломатичним нашим друзям, там Сполучені Штати, Великобританія, Європейський Союз. І це вже інший теж формат, розумієш? Тому задумуватись про їх ідеологію, ще щось. Ну хорошо, мнение твое. Какого черта эти люди сюда? Я думаю, вони ідіоти. Ну, відверто. То есть это все-таки зараженные русским миром. Мені здається, адекватна, здорова людина, яка ходить на роботу, у якої є родина, або яка займається там бізнесом своїм, а не працює на когось. Ну, вона не може там умовно з іншого кінця світу наслухатись новин і поїхати туди щось робити. Ну, может быть, деньги. Почему нет? Ну, я тобі скажу так, що... Сколько им платили вот этим товарищам? Що грошей там будь-кому, окрім російських кадрових військових, багато не платили. Це було від 200 до 300 доларів. Тобто це дійсно ідейні ідіоти. Це ідейні, так. Кадрові російські військові – це зовсім інше питання було. Там у деяких, по початку, 14-15, там четвірний оклад був. Тобто зарплата помножалась на 4, плюс ще якісь відпускні. Ну, тобто, туди ті з кадрових, хто їхав, вони розуміли, за що вони туди їдуть. Там шалені гроші були. Давай разделим. Вот прямо это очень хочется подробно разобрать с человеком, который знает, да? Вот мы берем вообще всех, кто там, грубо говоря, стреляет в украинцев, да, или управляет ими, да? Сейчас мы поговорили про этот маргиналитет всемирный, да, вот этот интернационал идиотов и убийц, да. Теперь мы говорим про, видимо, про верхнюю часть вот этого всего айсберга, про верхушку. Это кадровые русские военные, которые приехали туда по приказу, оставаясь на своих должностях и так далее, и так далее. Вот расскажи про этот сегмент. Количество, качество их, откуда они, почему, чем они там управляли, открыто или закрыто? Пікова цифра у нас була кадрових, яка була зафіксована нами, нашими друзями з СБУ. Це було 18 тисяч кадрових російських військових, але це був повний контингент, це був і обслуговуючий персонал, це 15-й рік. Це обслуговуючий персонал, логістика, тобто це все. Ну, ми розуміємо, від точки А в Росії до точки Б в Донецьку, в Луганську. От як вони виїхали, заїхали, от пік був близько 18 тисяч, але це, по-перше, 4 танкових батальйони, які знаходились на території двох областей цих, да. Це купа протиповітряної оборони, яку поставили з Росії, це купа гаубиць, яких привезли, мінометних. Ну, якщо учитывать, що небольшую територію в Донецькій, Луганській області, то це насиченість армії... Це шалені цифри. Да. І ти ж не забувай, що цим умовно 18 тисячам професійним військовим по контракту приїжджали на загал тільки контрактники. Там відсоток срочників... Там Нет, это надо понимать структуру российской армии просто, да, что сейчас российская, когда это срочники, это так все. Все вот эти войска спецназначения какие-то, да, боеспособные, скажем, такие, их части, они комплектуются. Слушай, там стоят очереди в военкоматах из людей, которые готовы, там зарплаты же хорошие, ты же говоришь, вот скажи сумму, сколько там получали в долларах, например. Я в доларах не знаю, це ж, ні, послухай, це офіційно, їм держава платила, це не долари. Я думаю, там $1000. Ну, давай порахуємо. Це виходило у них середні сержантські, це 20-25, помножаємо на 4, це близько 130-150 тисяч рублей. На той час і плюс да. Ще доплати. Ну, тобто, вони могли отримувати там, умовно, 170-180 максимально. Ну, давайте скажем, 50, что ли, был доллар, да? Ну, вот и считай. То есть, это для России заработок, шикарный.